Доброго ранку, 8 година, на каналі Поділля Центр, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Запускання повітряних кульок у небо негативно впливає на навколишнє середовище, каже еколог Юрій Резніков. За його словами, такі складові кульки, як гума, газ та пластиковий мотузок, засмічують воду та ґрунти, а також заважають життю рослин і тварин. Кульки – це найгірше, що можна придумати в цій ситуації. Воно неприємне до навколишнього середовища. Я кажу, є три речі для навколишнього середовища. Це виснаження природних ресурсів, це дуже негативно. Далі засмічення, забруднення. Кулька має відношення до всіх трьох оцих напрямків. Недобре, як сам матеріал кулька, вона щось зроблена, є резиною, є там латекс, ще там якісь речовини, які по-різному розкладаються. Для того, щоб виготовити кульку, також треба довбати навколишнє середовище, природні ресурси, переробляти викиди, скиди, відходи і потім врешті, після якогось технологічного циклу довгого, виходить оця кулька. За словами Юрія Резнікова, екологічної альтернативи запускання кульок немає. І випускники навчальних закладів можуть самостійно вирішити, чим замінити цю традицію. Я сьогодні чув, десь в інтернеті прочитав, що молодь десь, не буду говорити де, бо я не запам'ятав, вирішила не робити оцих понтів на свято випуску, а ці кошти, які зібрали, віддати комусь на лікування там. Добрий жест, добрий знак. Можна багато чого. Фантазія. От. І я так думаю, що в кожній школі є хоч декілька людей, які фантазію дуже мають буйну, широку і гарну. Можна багато чого придумати. Трьох водіїв з ознаками сп'яніння вночі в обласному центрі виявили патрульні поліцейські. Інспектор патрульної поліції Людмила Чернилецька повідомляє, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху за ніч поліцейські зафіксували 35 випадків. В Хмельницькому за ніч службу 102 викликали 60 разів. Рекорд України встановила чоловіча волейбольна команда Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Вона вдесяте стала чемпіонкою України серед команд вищої студентської ліги. Цього разу сезону 2018-2019 років, повідомляє тренер команди Євген Козак. За його словами, рекорд офіційно не фіксували, бо за це, за словами Євгена Козака, треба було заплатити 10 тисяч гривень. Тренер каже, за 10 років участі в фіналі студентських змагань команда не зазнала жодної поразки. 22 студенти за цей час виконали нормативи кандидатів у майстри спорту, 22 майстрів спорту і один студент Дмитро Шоркін виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. За його словами, цього разу до фіналу потрапили 4 команди – Кам'янець-Подільського, 2 тернопільських та Рівненського вишів. Змагалися студенти впродовж 3 днів за коловою системою, тож усі зіграли одна з одною. У підсумку кам'янчани перемогли. Євген Козак каже, студенти вишу грають у професійних волейбольних командах України – Барком Кажани Львова, Серце Поділля та МХП Вінниці. За словами тренера, у Кам'янці-Подільському водночас відбувався і фінальний тур чемпіонату міста з волейболу, в якому студенти університету стали переможцями. Наш випуск на цьому завершено. Далі на вас чекає ранкова програма. Ми з вами зустрінемося о 8:30.